Дні тижня вивчаємо разом з мишенятком. Дуже любить мишеня смачно ласувати щодня. Кожен день у тижні воно добре знає, що й коли у кухні смачненьке буває. Тож за мишенятком ми спостерігаємо. Назви всіх днів тижня разом з ним вивчаємо. Понеділок. Після святкового дня неділі мишенятко знайшло на кухні під столом крихти смачного торта. Вівторок. У вівторок воно помітило на кухонній підлозі два невеличких шматочки яєшні, які із задоволенням швиденько потягло у нірку і з'їло. Середа. У середу для мишеняти трапилася нагода поласувати шматком ковбаски, що також впала з кухонного столу. Четвер. У цей день мишенятко знайшло шматочок голландського сиру. П'ятниця. Мишенятко змогло знайти для себе тільки дві грудочки манної каші та крихту хліба. Субота. Субота стала для мишеняти радісним днем, бо воно знайшло для себе смачненькі крихти піци із маленькими шматочками шинки. Неділя. А в неділю воно насолодилось шматком солодкого яблучного пирога. Дуже спритне мишеня смачно ласує щодня. Ми про нього, дітки, мультик подивились. Ще й запам'ятати дні тижня навчились. Понеділок. Вівторок. Середа. Четвер. П'ятниця. Субота. Неділя.